Остаточні результати стануть відомі пізніше. Наразі дослідники визнають, що радіацію видіє, але схиляються до думки, що її рівень викликаний регіональним характером. Земних порід і не є перепоною для промислової діяльності БЗК. Жителі Павлівської громади категорично проти. Поки ми можемо говорити предварительно, що поверхнесна вода. Поки ми можемо говорити попередньо, що поверхнева вода дуже погана за якістю. І швидше за все, це не пов'язане з каоліновим тілом, а пов'язане з регіональним характером. Тому що ми відбирали воду в Знешковому, це другий водорозділ. Це водорозділ ріки Солона, яка тече в інший бік, звідси. Там приблизно така ситуація. В Біляївці ситуація дещо ліпша. Вона знаходиться істотно вище. Там теж достатньо мінералізована вода, але за вмістом урану і вмістом сульфатів істотно нижче. Але все це поодинокі проби. Очевидно, що потрібна системна робота для того, щоб зрозуміти просторове розподілення і динаміку. Як з цією проблемою боротися, я хочу сказати. Треба ПЗКшок і все. Ну хто буде боротися? Значить, ця проблема не касається тільки сіл. Ця проблема стосується не лише сіл Зелена, не тільки Павлівки, не лише Вільнянська. Ця проблема стосується всього цього регіону. Ситуація досить тривожна, проте вона пов'язана зі специфікою цього регіону. Реально, це дуже ризикований проект. І просто десь там зібратися, прийняти якесь рішення. Ми ж 21 століття знаходимося. Так, вже Україна це не Радянський Союз. Тому, звісно, потрібно пояснювати, коли є ризики, а ризики великі. То не можна через них переступати, доносити, пояснювати. Якщо ти не вмієш пояснити, причому не просто пояснювати людині, ну, свого рівня. Ти маєш пояснити саме людям, які проживають на даній території. І це є різні групи. Хтось вчений, хтось невчений. У кожного різний досвід. Остаточні дані щодо рівня радіації у воді, проби якої взяли із 6 свердловин глибиною 70 метрів, стануть відомі через місяць, повідомив завідувач відділу радіаційного моніторингу довкілля Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України Олег Войцехович.